30 жовтня, 21 рік. Третій рік поспіль показую дві гілки перещеплені на європейські груші. Зимовий сорт наші Ніітака. Ось друга гілочка на цьому. Щорічно загруженість колосальна. Жодної грушки на землі на 30 жовтня. Але перший рік вона достояла до цього, все зривав раніше, ще зеленою. Тепер вона вже на кінець-то перший раз жовта. Ну, є такі характерні для наші крапочки. Для порівняння, бачите. Десь така під 200 грамів грушечка. Ну, тут загруженість дуже велика. Тільки що спробував. Ви знаєте, настільки вразив смак. Все-таки азіатам потрібно давати долежати, ну, достояти на дереві до характерної окраски, ну, в цьому випадку жовтої, насичено такий дюшесовий смак. От ніби їм цукерку дюшес, людяняк, що дуже забагато дали есенції. От настільки сильний аромат у цієї груші. Все-таки азіати рулять.